Вокзал станції Кривий Ріг Головний не завжди був ключовим у пасажирських та вантажних перевезеннях у місті. З введенням в експлуатацію у 1884 році Катерининської, а нині Придніпровської залізниці, головним був інший вузол. Станція Довгінцево, або як вона тепер називається, Кривий Ріг Головний, вона будувалася як станція другого класу. Тому що Довгінцево знаходилося достатньо далеко від Кривого Рогу і не мала того стратегічного значення, яке вона має сьогодні. Основним пасажирським вокзалом вважалася станція Карнаватка, ну і розробка залізної руди також йшли через Карнаватку. Видобуток руди дедалі збільшувався, і тоді виникла потреба з'єднати Довгинцеве з центром міста, аби розвантажити інші станції. Довгинцеве на той час виконувало роль технічної зони. Це було щось типу станції швидкісного трамваю Мудрьона, яку таке поміжна місцевість, яка нікому особливо не була цікава. А вже пізніше, коли починається рудна лихоманка і через Кривий Ріг йдуть величезні потоки руди, то її почали розбудовувати, тому що вона стала потрібною. Станція Довгинцеве кілька разів змінювала назву. У 30-х вона носила ім'я Бухаріна, потім Сортувальна. Назва Кривий Ріг Головний з'явилася у 79-му році минулого століття. Цікавий факт, у тих же 70-х згори надійшла директива про знесення будівлі вокзалу та початок будівництва нового. Але цьому завадили місцеві краєзнавці. Аргумент, з яким звернулися до чиновників, будівля мала статус архітектурної та історичної пам'ятки. Тепер наш головний вокзал, каже Андрій Чубенко, чи не єдиний в Україні, що залишив первісний вигляд. В останні роки його лише реконструювали. Підфарбували, додали кольорів та характеру. Архітектурний настрій додає і дуже додає. Якщо встаєш з маршрутки, ідеш по привокзальній площі, то в тебе зразу душа виворачується наізнанку, тому що це дійсно гарний вокзал, якого ми всі дуже любимо. Історичною родзинкою площі біля залізничного вокзалу став ось цей паровоз. Йому майже 80 років, на його робочому спідометрі – тисячі кілометрів. Цей залізний велетень був безпосереднім учасником війни між Китаєм та Японією у 40-х роках минулого століття. Тепер він стоїть у центрі привокзальної площі. Після реконструкції вона набула сучасного вигляду. Завдяки підтримки нашого мера міста, секретаря міської ради, я дуже вдячний йому за те, що він підтримав цей проєкт. Для нас це дуже важливий проєкт, було дуже багато противоріч. Але сьогодні ми бачимо, яка стала привокзальна площа. Вона хайна. Я хочу сказати, навіть ті люди, які залишали тут після себе так звані сліди, сьогодні цього нема. Тому що коли чисто, коли відремонтовано, коли ми бачимо, ми дуже багато квітів, дерев. Люди не хочуть смітити. В архіві Криворізького історико-краєзнавчого музею зберігаються експонати старої залізниці та вокзалу станції Кривий Ріг Головний. Тут фотографії династії залізничників, обладнання, знакові документи та особисті речі. Це ще дореволюційний підстаканник, спецодяг провідниці, валіза технічного працівника, коробочка від сигнальної петарди. Цікава колекція старовинних залізничних ліхтарів. Запалювалася свічка і ось оцим рефрактором, за допомогою цього рефрактора, можна було ось освітлювати щось, дорогу та роботу. Потім був ось оцей ліхтар, за яким подавали сигнали, червоний та зелений, щоб стояти та їхати. А також запалювалася свічка. А вже на початку 50-х років з'явилися акумуляторні ліхтарі, які були використовувати і безпечніше, і спокійніше. Прототипом оголошення, яке ви зараз чули на нашому вокзалі, раніше був ріжок сигнальний. Дійсно, він міг налякати будь-якого пасажира, який знаходився на привокзальній площі чи на пероні. А це теж дивна, цікава річ. Сигнальний дзвін. Він лунав так. Цей старовинний рингтон нагадував про прибуття на вокзал чергового потягу. Звідси у різні куточки вирушали пасажири у мандрівку до родичів у відрядження. Звідси ж у 2022 році їхали в невідомість українці, рятуючись від війни.
Понад 100 тисяч переселенців через Криворізький вокзал вирушали на захід України. Начальниця вокзалу Ольга Жук згадує, у перші місяці Великої війни весь колектив працював як єдиний механізм, відправляючи евакуаційні потяги. На перепочинок не було ні хвилини. В середньому за добу відправляли в евакуацію до 3,5 тисяч пасажирів. В один із таких днів був поставлений сумний рекорд. Відправили 11 тисяч пасажирів. Дуже великий хаос був. Поки ми людей садимо в поїзд, працівники вокзалу у вокзалі мили вокзал, тому що було дуже брудно. Дуже багато людей стояли, лежали, сиділи, і лежачих везли, і домашніх тварин везли, які теж тікали, ми їх ловили. Але ми старалися, щоб все це зробити на вищому уровні. Де спали ми поперепутували день, ніч, люди всі, хто працівники вокзалу, які приходили на роботу, вони попереджали, що вони додому не їдуть, що вони будуть робити сутками, добу. Грані зриву були, як поїзд відправлявся. От тоді ми стояли, плакали, бігли по перону. Злагоджена робота колективу вокзалу на початку війни допомогла грамотно скоординувати та скерувати евакуаційні процеси, згадує керівник Довгинцівського району Ігор Ратінов. Люди отримували найнеобхідніше – харчі, ліки, психологічну підтримку. Чіткою була співпраця з поліцією та владою. Для мене це дійсно дуже важлива дата і важливий об'єкт, а особливо після початку повномасштабного вторгнення це стало частинкою мого життя, тому що дуже багато часу я проводив саме тут для того, щоб налагодити роботу по відправленню людей. І я вважаю, що це частинка життя більше 100 тисяч населення нашого міста, які, на жаль, виїжджали. Але і сьогодні є приємні спогади, тому що це саме ці люди вже повертаються до нашого міста. Два роки тому «Укрзалізниця» нагородила Кривий Ріг головний відзнакою «Залізний вокзал» за порятунок десятків тисяч людей, які тікали від окупації поїздами евакуаційних рейсів. Евакуаційні поїзди йшли в різних напрямках. І щоб ми могли вовремя відправити людей в ті чи інші напрямки, тому ми дзвонили, запитували, відправляли людей і люди їхали далі. Робітники залізничного вокзалу дуже добре спрацювали, тому що було вовремя оказана допомога людям, які могли виїхати вчасно до тих міст, куди вони планували виїхати. Залізничники вірять, що через цей вокзал люди повернуться додому у звільнені міста і села. Кривий Ріг поети і художники в усі часи надихались цими історичними місцями і архітектурою старого вокзалу. Бард Юрій Ващенко розповідає, як народжувалась його пісня. Приїжджала до нас київська поетеса Алла Мігай. І якось так вийшло, що вона каже, от у мене є такі мої улюблені місця, от Київ і Одеса. Ну і так побувала там, от і там, і там. Ну побувала у нас в 10-й бібліотеці вона була. І, а я так і кажу, ну воно Київ, кажу, столиця, там Одеса, мама і так далі. А у нас, ви ж кажу, з поїзда виходите, а там же на вокзалі що написано? Кривий Ріг? Який? Головний. От вам усі відповіді на всі ваші запитання. Так що, щоб ви просто знали, ну а далі вже прийшов додому. Ну, якось уже воно слово за слово, сама ідея, вона так, як кажуть, зацепила. Ну і почав тоді працювати. Власну історію, складену з особистих моментів багатьох людей, має головний вокзал, як місце, звідки вирушають за мрією, повертаються додому, де зустрічають кохання. Дорога – це завжди надія і шлях до нового. Мені взагалі Кривий Ріг подобається, хоч мене місцеві. І вокзал ЖД подобається. У мирний час ми їздили, дітей відправляли
Завжди це вокзал як очікування нових зустрічей. Ну, не знаю чого, але завжди приємне відчуття. Візитка Кривого Рогу. Вокзал – це ворота міста. Тому що туди прибувають люди всі. Ну, пасажири. І всі, хто бачить Кривий Ріг. І він головний. Кривий Ріг головний, там досить гарно. Зсередини вони зробили. Пункт незламності, це мені дуже допомагало, коли я приїжджала або уїжджала. Це дякую, Кривий Ріг головний. Вокзал, він наш рідний, красивий, тим більше його вже то недавно трошки реконструювали, да? І він в такому гарному стані. Ну як, ми ж вертаємося всі домой, да? Уїжджаємо і вертаємося домой. І їдемо домой і думаємо, що у нас все буде добре. Хай буде все добре, хай буде Україна. Це мій другий дім і це моя сім'я. Я не знаю, як би я вижила у цей час, якби не моя робота. Я буду тут, поки війна, я буду працювати, тому що ну, і з патріотичної точки зору, і людина повинна бути потрібною. От поки людина потрібна, поки вона й живе. А для мене це сім'я, так, ми тут об'єднані роботою, якимись негараздами, маленькими радощами. Отже, знаєте ви, від сьогодні місто Київ, звісно, столиця, Кривий Ріг головний. Ми з цим згодні. Я дуже вдячна своєму колективу, який працює на вокзалі. Це дуже добрі люди, трудолюбіві люди. Я хочу побажати їм здоров'я, щастя, миру, перемоги і всього найкращого. І я впевнена, що скоро з вокзалу Кривий Ріг головний відправиться поїзд на Крим. І буде називатися «Перемога». Ігор Кононенко, Михайло Бистров, Олексій Правицький, Андрій Славний, Денис Захаров, Назар Прусенка. Постфактум.